people say. Бути військовим. Захищати свою батьківщину. Служити на її благо. Відеокліп «До дня воєнної розвідки України», драйвова музика, кадри реальних бойових операцій, плюс цитати, чи швидше база від очільника розвідувального відомства Кирила Буданова. Він завжди заявляв, що Путін та його режим є посміховиськом. Генерал прогнозував повномасштабне вторгнення Росії в Україну. І це сталося. За півтора року Великої війни здійснилося багато прогнозів Буданова. А сам він став для Кремля дуже незручною фігурою. Таких, як Буданов, людей рішучих і мужніх, не так багато. І велика сьогодні, знаєте, кажуть, вдача, що саме в цей складний період ця людина знаходиться на керівництві розвідного органу України. У 2020-му рішення президента підвищити маловідомого офіцера стало для багатьох несподіванкою. Прекрасно знає систему зсередини, є учасником бойових дій з перших днів війни. Я абсолютно точно розумію, що на мене очікує. Для мене і моєї команди пріоритетом є реінтеграція Донбасу та Автономної Республіки Крим. Серед самих розвідників Кирило Буданов уже тоді був легендою. Призначення Буданова – це означає призначення не паркетного генерала, а бойового керівника, бойового командира, який знає безпосередньо і потреби підрозділів, і має належний досвід роботи для того, щоб, ну скажімо, працювати на результат. Начальник української розвідки Кирило Буданов дратує керівництво Росії та буквально влазить під шкіру Кремля. Пише про генерала британське видання «The Economist». Це він разом із групою розвідників у 2016 році брав участь в операції зі знищення вертольотів на базі Джанкої в окупованому Криму. Підрозділ Буданова дістався півострова морем, прийняв бій із російським спецназом, ліквідував кількох ворогів, зокрема і високопоставленого офіцера. Українці розуміли, вони йшли фактично на смерть, але не відступили. Вона була на той час найбільш ризикованою операцією, яку взагалі планувала і проводила Головне управління розвідки Міністерства оборони України. Треба бути надзвичайно мужніми, розуміти ті шанси у випадку, ну, перше, там, скільки ризиків було з цим пов'язано, але головніше – наслідки. Чому? Тому що попасти в руки ФСБ при проведенні таких операцій – це зрозуміло, що ти будеш приречений на пожиттєве катування. Але здаватися у полон група Буданова не збиралася. Тодішній начальник головного управління розвідки розкриває нам секрети тієї ризикованої операції. Хлопці, розуміючи всі ці речі, вони просто сказали, ми не можемо сьогодні підвести і скомпрометувати ані Україну, ані головного управління розвідки. Вони були дійсно як диверсанти в російській формі. І на випадок затримання, якщо б хтось був поранений, вони між собою домовилися, щоб ця людина живим в полон мала попасти. І кожен дав згоду на це. Також вони дали особисту згоду і на те, що якщо людина була вбита, для того, щоб його не можна складно було розпізнати обличчя, вони також погодились на те, щоб на обличчя була може бути покладена граната. Після тієї операції в Криму росіяни відкрили справжнє полювання на учасників рейду. Зокрема, і на Кирила Буданова. Кремль дійсно оцінив такі речі і на всю групу, і на командирів спецзагону, і безпосередньо керівництво ГУРМО України вчинялося на одноразові спроби там скоєння вбивства. От, бо знаєте, що одна спроба була, коли безпосередньо була підготовлена ціла група. Вона була залендована киргизькими паспортами, заїжджала в Україну. При спробі там мінування машини Кирила Буданова, от, безпосередньо там пройшов там вибух, і той диверсант, який російський закладав цю вибухівку, він втратив руку. І в результаті цього був захоплений. Та навіть вирішуючи долю свого потенційного вбивці, Буданов вміло розставляв пріоритети. Диверсанта обміняли на кількох українських захисників, що перебували в російському полоні. Я ще підписував рішення особисто. Там всі так дивувалися, що повернення наших хлопців набагато більше коштує. Він просто виконавець, це нормально. Ми так само працюємо через других, третіх осіб. Кирило Буданов і досі залишається у списку головних кремлівських ворогів. Безумовно, воєнно-політичне керівництво України – це важливі цілі для держави-агресора. І Верховний Головнокомандувач, і безумовно, очільник розвідки. Кількість замахів в цілому більше 10.
Та, схоже, сам Буданов готовий до будь-чого. Він неодноразово отримував поранення під час військових операцій, розповідають його побратими. На початку 2015-го у глибокому тилу ворога на Донбасі Буданов підірвався на протитанковій міні. Із важкими пораненнями шиї та лопатки пройшов понад 3 кілометри до своїх. Невмотивованих людей в ГУРі немає. І той, хто стикався з генералом Будановим, розуміє, що там мотивації, цілеспрямованості не бракує. І так, там, де закінчуються фізичні ресурси, ну, мотивація відіграє безумовно важливу роль. Але також це команда, це побратими, які мають бути поруч, підхопити, допомогти, підстрахувати і врятувати. Тобто це завжди комплексні історії. Та й зараз, обіймаючи посаду керівника розвідувального відомства, Кирило Буданов не відсиджується у кабінеті. Це вже відомий факт. Так, в частині бойових операцій Кирило Буданов бере безпосередню участь. За цим стоїть велика кропітка робота, комплексна і багаторівнева. Звісно, Україна у першу чергу захищає своє. Це чітка позиція українського керівництва. Але голова української розвідки переконаний, якщо вже Росія зважилася на повномасштабну війну, то й бої можуть відбуватися не лише на території України. Для того, щоб їх розтягнути і скувати. Я думаю, що всі українці лайкнули, плюсанули і пораділи якби, з такої тези. Росія прийшла до нас з війною, росіяни прийшли до нас з геноцидною війною. Палають наші будинки, цивільна інфраструктура, гинуть жінки, діти, наші захисники. Назвіть мені хоча б один аргумент, чому росіяни не мають відчути наслідки своєї війни проти України. Українська армія до кінця весни 2023-го увійде в Крим. Один із небагатьох прогнозів Буданова, який не здійснився. Але враховуючи його виняткову військову хитрість, можна припустити, що цей прогноз генерал озвучив не просто так. Його прогнози вони не базуються, на відміну від путінських прогнозів, на якихось там астрологічних або там якихось інформації від там, скажімо, з астрального світу. А вони базуються на оцінці безпосередньо ворога, його спроможності. У нас нещодавно був День прапора, День Незалежності. В принципі, спецпризначенці ГУРМО були з офіційним візитом, можна сказати, на територію українського Криму і виконали всі поставлені завдання. Тобто зайшли. Що стосується звільнення в цілому, звичайно, сценарії є різні і календар може зазнавати змін. Буданов – геніальний комунікатор, має гостру військову інтуїцію. За таким лідером хочеться йти вперед. У нього в кабінеті висить табличка, вона достатньо відома, там зображення бос і лідер. Та бос, який командує, і крісло там, чи трон з ним везуть, а і лідер, який разом з усіма тягне вперед. От це командна робота, це лідер. Ми рухаємось вперед. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.